говорю, а ты, Микита, Россия, славословие преподобному Илье Муромскому для книжного хору, солистів та дитячого хору. Виконавці, академічний хор імені Платона Майбороди, Національна радіо компанії України, художник та головний президент Юлія Каш. Великий дитячий хор Національна радіо компанії України, художник та головний президент Тетяна Кукова, президент Галина Трофімова. Солістки хору Евгена Шиповал Сопрано, Наталія Тихаренко Меце Сопрано, Роман Шнуренко Тенор, Леонід Завірюхін Паліто. Чоловічий ансамбль Іван Голосов, Віктор Кривенко, Юрій Павліця, Назар Кривенко та Денис Прохоренко. Тренер Юлія Каш. Oh.
Thank you.